Я вийшов на Майдан, тому що відчув, що ми втрачаємо нашу мрію. Я хотів, щоб більше не було диктатури в нашій країні. І це був один з привідів для того, щоб усунути Януковича від його влади. Я бачу майбутнє країни, коли ми всі будемо разом. Коли ми будемо любити одне одного, будемо щирими. Будемо разом народжувати дітей, вирощувати хліб, будемо гуляти, слухати музику. Коли ми повернемось до нормального життя і не дозволимо політикам, політиканам стравлювати нас, роз'єднувати нас і маніпулювати нами. Бо ми єдині.